У Дніпрі у моторошній аварії загинула 20-річна пасажирка Hyundai. Ще троє учасників ДТП опинилися на лікарняних ліжках. Фатальна зустріч Мерседеса із корейським Hyundai Tucson сталася у ніч проти понеділка на вулиці Калиновій. За показами свідків, водій позашляховика на шаленій швидкості не втримав керма і вилетів на зустрічну. Від потужного удару Мерседес опинився на узбіччі та спалахнув. Винуватця пригоди, пасажира, очевидці встигли витягнути з вогню і передати лікарям швидкої. Ще один реанімобіль відвіз до клініки власника Hyundai. А от його супутниця, що була на передньому пасажирському сидінні, загинула одразу після зіткнення. За фактом смертельної ДТП відкрили кримінальне провадження. Призвіднику аварії після одужання загрожує до 8 років позбавлення волі. Зараз водій Мерседеса у реанімації досить тяжкому стані. Призначений ряд експертиз для того, щоб встановити всі обставини даної ДТП. А також будемо чекати на аналіз щодо вмісту алкоголю або наркотичних речовин в крові водія авто Мерседес.